Пане Іване, тут після цієї масованої атаки на українські енергетичні об'єкти, я навіть не знаю, як це коментувати, але тим не менше, Financial Times вийшов із матеріалом про те, що США закликали Україну перестати бити по російських нафтопереробних заводах. Принаймні, зараз на це звернули увагу українські ЗМІ. Що пише Financial Times? Те, що щоб не піднімати світові ціни на нафту та не спровокувати ударів у відповідь, треба зупинити бити по нафтопереробних заводах на території Росії, щоб не спровокувати удари у відповіді. Одне із джерел названих цього видання стверджує про те, що в Білому домі вже говорили із високопоставленими особами із СБУ та ГУР, мовляв, ці удари безпілотників є дуже такими зухвалими і бояться, аби Росія не завдала ударів у відповідь. Що ви про це думаєте? Те, що я вам кажу, пов'язати якусь помсту, підобґрунтувати, принаймні, дати можливість росіянам обґрунтувати доцільність нанесення ударів по цивільних об'єктах, по цивільних людях. Насправді, знову ж, ті, хто елементарно розуміють, як працює у нас система управління Україні, так я проговорю про Україну, а потім про, власне, вже і міжнародні так, стосунки, як воно відбувається, насправді, не так, як пишеться американська газета. В Україні є ставка головнокомандувача. І ні, скажімо, силові структури, ні СБУ, ні ГУР, ні Збройні сили, ані будь-які системи чи структури у нас не працюють автономно. Так вони за визначеними завданнями, задачами виконують свої обов'язки чи свої поставлені перед ними завдання. У нас є ставка головнокомандувача, де всі питання і знищення ворожих об'єктів, цілей, вони приймаються колегіально, колективно і просто визначаються відповідальних осіб. Для чого американцям, там, скажімо, говорити ГУРу і СБУ, які в плані економічної доцільності чи в плані якоїсь економічної роботи, ну, настільки віддалені, як Путін від космосу, насправді. Їхні завдання абсолютно військові, силовики і розвідка, і знищення об'єктів, які вони визначили. За підтримки, знову ж, тих самих Збройних сил, протиповітряної оборони, ну і багатьох інших моментів. Операції погоджуються, вони мають мати. І будь-яка військова операція, яку проводить одна структура, вона має вкладатися в загальний задум, загальну тактику, стратегію для того, щоб воно приносило результат не тільки там для, скажімо, ГУРу, але й для Збройних сил і для взагалі для перемінної складової на лінії фронту. Тобто це зрозуміло, так? І тут такі посили це бачки. Другий момент. Неназвані особи, як завжди, подейкують, погейкують, комусь десь хтось сказав пораду. Третій момент, і дуже цікавий. Насправді, ті ж самі країни ОПЕК, ми знаємо, вже декілька зараз засідання було і в, власне, і в Саудівській Аравії, де відбувалося їхнє засідання, коли вони чітко заявляли, якщо Росія не зможе, або будуть санкції економічні по, власне, по паливу, російському паливу і нафту, і нафтопереробні їхніх продуктах, вони готові в себе зменшити зняти обмеження для того, щоб собі збільшити кількість видобутку нафти. Тобто, і от будь-який економічний конкурент, фінансовий чи бізнесовий, який виходить з ринку, його місце завжди займається. З таким самим ефектом Україні можна заборонити знищувати російські танки, бо їхня ціна на міжнародному ринку підніметься. Ну це смішно. Це насправді так не працює. І так само не працює це і в економічній площині. Тим паче вже другий рік війни і санкції, які приймалися по відношенню до Росії і до їхніх їхньої власне бюджетоутворюючі галузей, нафтопереробна і газова галузі росіян, це є бюджетоутворюючі. І удар буде в першу чергу по економіці Росії, не світових лідерів. Конкуренція є велика. І окрім того, ми спостерігаємо недавно, що Індія відмовилася укладати контракти з поставкою і переведенням російської газу нафти. А з урахуванням того, це призведе, і окрім того, що і російські нафтопереробна галузь, яка не буде виконувати контракти, які вона до цього укладала, особливо там на довгострокову чи середньострокову перспективу, вартість ціни акцій на їхні
нафтопереробні заводи буде падати. Тобто, що кому буде заважати через треті сторони, через треті країни скупити за дешево російську нафтопереробну галузь і торгувати нею, як забажаєте. Просто є уявлення у більшості оцих... Це, бачите, це просто розрахунок на просте, на, ну, скажімо так, на пересічного громадянина. Бо нафта, яка видобувається в Росії, це насправді тільки мінімальна, найменший, напевно, звіно ланцюжка, вогневого ланцюжка, який заліє в загальній системі бізнесу і торгів. І ми бачимо, що росіяни що почали? Почали обмежувати експорт, імпорт палива за кордон, але це абсолютно не призвело подорожання на паливо за кордон. А паливо – це вже перероблена нафта, тобто це вже великий робочий виробничий процес відбувся. Тому це я вважаю, що це така просто. Тут, далі кажучи, я впевнений, що, скажімо, фахівці з бізнесу багато ще можуть додати до сказаного мною, що насправді це просто інформація, це в рамках інформаційної кампанії, це таке нагнітання лукаве ситуації, що далі нікуди. Свою чергу це дає принаймні, наприклад, тому ж самим республіканцям дати якесь певне обґрунтування для себе. Між іншим, дуже цікавий момент. Знову ж, буквально 2 дні тому читав, що вперше за декілька місяців, скажімо так, рейтинги Трампа стали нижчими за рейтинги Байдена. Там, скажімо так, похибка, на рівні похибки, відсоткової похибки. Але... Тобто ми бачимо, що та кампанія, яку проводили республіканці, себе десь не оправдовує, тобто підриває їхню довіру в їхньому суспільстві. Звичайно, що і в них, і в нас ведуться величезні масштабні інформаційні кампанії. І для того, щоб якось оправдати риторику республіканців Трампа про те, що вони затримують поставки озброєння, що вони затримують виділення коштів, власне, оце намагання якось трошки перекинути відповідальність на безпосередньо Україну. Щодо того, що це сказали якісь американські політики, лідери, ну, як працює американська державна машина? Для цього виходить уповноважена особа, яка чітко завжди, американці це завжди так працює, тому що там їхні вибори завжди вимагає розуміння конкретного або про інформованості, про діяльність їхніх державних органів влади, тобто там він виходить і заявляє, так, ми будемо працювати так, ми будемо працювати так. Навіть республіканці при всіх своїх впливах, як бачимо, кожне своє голосування, яке пов'язано що з Україною, чи що з підтримкою України, чи що з діяльністю Америки в структурі НАТО, вони її обґрунтовують, роз'яснюють, розповідають. Там немає такого, я не хочу, бо не хочу. І тут якісь такі, знаєте, такі заявка, це просто інформаційна кампанія, не більше. Впевнений, що якщо б дійсно так належалося американцям, вони би знайшли шляхи, скажімо, донесення інформації нашому вищому керівництву і уряду в інший спосіб, а не через газети, нехай навіть чи видання, нехай навіть такі відомі. Для цього існують і дипломатичні служби, для цього існує багато протоколів. Тим паче на засіданні Рамштайну американці навпаки обіцяли, так, представник Америки обіцяв максимально все-таки сприяти і надати нам підтримку, що в озброєнні, що в цьому. Так що це чергова кампанія, це те, що я навіть ось так просто сходу згадав, як обґрунтувати чи заперечити, власне, цю інформацію. Я впевнений, що ті, хто будуть займатися глибоко дослідженням цієї проблеми, вони нададуть ще рази більше обґрунтованих свідчень того, доказів, що це просто інформаційна кампанія.